завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Зараз з нами Михайло Подоляк на прямому зв'язку. Це радник керівника Офісу Президента України. Наші вітання вам, пане Михайло. Добрий вечір. Так, ну якщо президент Зеленський зміг виконати майже 100% запланованих задач під час візиту до США, то що, на вашу думку, вдасться масштабувати на зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів держав? Гарне питання, але воно відразу і має заложено в нього відповідь. Безумовно, треба масштабувати перше повернення до конструкції міжнародного права. Все. Ну, тобто, щоб ми навіть війну вели, як прописано в правилах ведення війни, і таким чином війна має відбуватись на території Росії. Для цього є всі можливості. Тут пункт другий, що треба якраз таки проговорити відповідно в Рамштайні, на рівні, в даному випадку навіть не міністрів оборони, а очільників країн, проговорити кількість зброї і види зброї, які мають бути на цьому етапі передані Україні. Ще раз наголошую, це не просто якась там прохання України. Президент чітко поставив питання: дивіться, ми працюємо в такому полі правовому чи ні? Якщо ні, тоді зрозуміло. Якщо ми працюємо в правовому полі, то тоді знову ж таки є альянс чи ні, чи немає альянсу, до якого долучилась Україна, і який має все ж таки повернути Росію до адекватного стилю поведінки на глобальній політичній арені. Якщо так, то тоді знову ж таки, які для цього є відповідні інструменти. І тут ключове питання і цього візиту, і в цілому питання, яке сьогодні стоїть перед політичними елітами, глобальними політичними елітами, це питання примусу Росії до миру як такого. Ще раз підкреслюю, тільки через примус Росії до миру можна знову ж таки перейти на інші там формати, там дипломатичні формати, переговорні формати і так далі. Росія поки не буде зазнавати суттєвих тактичних чи навіть стратегічних поразок у цій війні, безумовно, вона буде продовжувати вважати себе країною, яка може встояти, не програвши війну і не відповідати за ті злочини, які вона вчинила. І тому на Рамштайні треба проговорити, ще раз підкреслюю, всього-навсього декілька логістичних речей. Перше, це відміна, ну, знаєте, ми так говоримо, відміна неформальних заборон, але це трошки не так. Навпаки, треба говорити повернення до основ міжнародного права, яке гарантує країні, яке веде оборонну війну, можливість наносити удари по території країни агресора без обмежень, підкреслюю, без обмежень, незалежно від відстані, незалежно від типу зброї, яку ви використовуєте, ну, конвенційної, безумовно, і незалежно від виробництва, від країни походження цієї зброї, від країни виробника цієї зброї. Це перше. І друге, відповідні інструменти в певній кількості для того, щоб ці удари були суттєвими, тому що там поодинокі удари, вони безумовно будуть впливати, але не так, як хотілося би. Тому що для того, щоб примусити через насилля Росію до розуміння, що таке міжнародне право, треба, щоб там були зовсім інші соціальні настрої. Соціальні настрої – це кількість війни. Ще раз подивіться, навіть в такому виразі – кількість війни на території Російської Федерації. А для цього, відповідно, потрібні ракети в певній, знову ж таки, кількості для України. От про це має йтися на Рамштайні. І мені здається, що після достатньо ефективних питань, які президент України піднімав під час візиту до Сполучених Штатів і в рамках двосторонніх зустрічей, і в рамках, скажімо, офіційної презентації плану перемоги України, де якраз таки математично обґрунтовано, підкреслюю, на фактах було все прописано, що потрібно для того, щоб на цьому етапі війни ефективно примушувати силою Російську Федерацію до усвідомлення неадекватності своєї поведінки. Я думаю, що ці всі питання, вони будуть проговорені якраз до Рамштайну, і вже в Рамштайні будемо мати більш чіткі сигнали чи більш чіткі рішення. Пане Подоляк, тобто, на вашу думку, зміна Росією своєї ядерної доктрини, чергова така махання ядерною дубинкою, воно не налякало наших партнерів? Ви знаєте, налякати можна будь-кого, будь-чим, не тільки ядерним там риторикою, ядерним шантажем, а просто налякати будь-яку людину можливо, ви ж це розумієте. Але в мене питання, так якщо Росія, яка веде абсолютно проти міжнародного права війну, давайте так,
Росія, яка веде війну на обнулення цього права. І якщо вона починає цю війну вести не так, як їй би хотілося, ну, тобто, безумовно, вона не хотіла вести війну 950 плюс днів, безумовно, вона хотіла бліцкрігово його завершити, тріумфально завершити, взяти під тотальний контроль Україну, а ту частку, яку вона не взяла під географічний контроль, взяти через там якийсь маріонетковий контроль і так далі. Вона все це не зуміла зробити. Це вже очевидно. Тобто, вона цю війну не виграє в будь-якому випадку. Але між тим, якщо країна, яка починає агресію, порушуючи міжнародне право, після того, як починає зазнавати поразки, я не кажу, що Росія вже програла, але вона починає зазнавати поразки, і ми це бачимо з точки зору того, що відбувається і по лінії фронту, попри всі зрозумілі тяжкості, які ми сьогодні там бачимо, в тому числі на території Росії, все, що ми бачимо. І оця країна говорить, дивіться, в мене є ядерна зброя, тому я буду її використовувати. Це що означає? Це означає, що будь-яка ядерна країна може в будь-який момент просто провести класичну імперіалістичну війну. Тобто прийти на будь-яку територію, щось захопити, вбити величезну кількість цивільного населення, не нести за це ніякої відповідальності, продовжувати вважатися, ну, скажімо так, правовою державою. Ну, це ж нонсенс. Це буде говорити про те, що світа не існує, відносин в світі не існує. І тому, безумовно, ядерна риторика ядерною риторикою. Але, по-перше, давайте тепер перейдемо від риторики до конкретики. Подивимось зміни, чи будуть внесені дійсно зміни, як вони будуть аргументовані в доктрині, юридичному документі Російської Федерації. Тому що це вже буде склад злочину. Якщо вони там зафіксують зміни, про які говорив риторично говорив Путін, а він говорив тільки політичні тези, ще раз підкреслю, ми будемо колись там використовувати якусь зброю і так далі і тому подібне. Якщо це буде прописано на рівні регламентного документу, а це вже буде склад злочину, безумовно, і тому треба буде на це реагувати не нам з вами, а реагувати, безумовно, глобальному світу, тому що це зміна глобального договору про ядерне стримування. Це трошки інша вже тема. Друга складова – розвідки. Мають дивитись розвідки не тільки України, безумовно, не тільки України, розвідки інших країн, особливо ті, які мають можливості відслідковувати чи в онлайні, в режимі через там дистанційні можливості, відслідковувати, що відбувається з місцями пуску тих чи інших стратегічних боєголовок, ну чи вже там дивитись, як Росія поводиться з тактичним ядерним обладнанням і так далі, і тому подібне. І, скажімо так, партнери все це якраз і роблять. І вони розуміють, що Путін звертається до ядерної риторики саме як до аргументу останньої надії. Ну, тобто, що для Росії важливо? Для Росії було важливо все ж таки, щоб Україна не мала суттєвої колегіальної підтримки. Але вона її має. Для Росії було важливо, щоб тими чи іншими пропагандистськими діями зменшити підтримку, електоральну підтримку України в різних країнах. Я маю на увазі через електоральну непідтримку, щоб вони тиснули на свої політичні еліти, які будуть зменшувати лояльність по відношенню до України. Але це також не зуміла Росія зробити. Далі вона починає використовувати стандартні там диверсії. Ми ж бачимо кількість диверсій на військове виробництво в країнах Заходу. Безумовно, це робить Росія, безумовно, вона це все спонсорує, але це також немає суттєвого впливу на ситуацію. І тому напередодні візиту, чи під час візиту, верніше, Путін використовує останній аргумент, такий традиційний російський аргумент. Дивіться, так в нас же є ядерна зброя. І в мене завжди виникає зустрічне питання. Так добре, є в неї ядерна зброя. Так працюйте з цим. Є Китай, є Індія, є інші країни з ядерною зброєю. Працюйте. Ну ви ж не можете дивитись осторонь, як ядерна держава абсолютно обнулює, в тому числі і ваші стратегічні перспективи. І тому для мене тут все очевидно. Дивіться, є конвенційна війна. Я хочу, щоб ми тут правильно крапки над «і» розставили. Дуже коротко. Є конвенційна війна, в якій приймає безпосередньо участь Росія за допомоги Північної Кореї і Ірану ресурсно, і в якій приймає участь Україна, яка веде оборонну війну за допомоги Альянсу. Ви казали про клуб «Рамштайн», країни, які входять до «Рамштайну». Знову ж таки, за допомоги ресурсів цих країн. Це класична війна двох країн. Є Росія, країна-агресор, яка ініціювала війну, не спровоковано. Є Україна, яка в рамках міжнародного права веде оборонну війну. Тут немає взагалі нічого неконвенційного. Немає ніякої неконвенційної зброї. І тому партнери це усвідомлюють. Інші країни нейтральні також усвідомлюють. І я думаю, що буде
оцей тиск на Російську Федерацію, щоб пояснити. Я розумію, це складно, тому що ми тут переходимо вже в трошки, я перепрошую, у психіатричну площину. Якщо ми говоримо про суб'єкта Путіна, його найближче оточення, наприклад, братів Ковальчуків, чи там того Шойгу і так далі. Це трошки інші, треба ітерації робити, тобто інший аналіз, не політологічний, скажімо, а більше психіатричний, ще раз буду на цьому наголошувати. Але між тим, є ж все ж такі можливості країн того ж Китаю впливати на Росію. Ви ведете конвенційну війну, зрозуміло. Ну, вони публічно це не можуть говорити, безумовно, але використання неконвенційної зброї не заборонено в будь-якому випадку. І вони можуть тиснути, тому що, ще раз, ядерні погрози обнулює існуючу сьогодні архітектуру безпеки. І це нонсенс. Тут, знаєте, складається враження, що от якраз таки Російська Федерація в цьому ядерному питанні без суттєвої екологічної підтримки, бо тут Китай і Бразилія, з якими Росія думає, що тісно дружить і, мабуть, тісно дружить, ну, вони в складі тих країн, які застерегли від погроз використовувати ядерну зброю. Виступили з заявою разом із Туреччиною, з Казахстаном, а тут є ще й Південна Африка, Індонезія, Алжир, Болівія, Колумбія, Єгипет, Кенія і Замбія. Ну, але важливим, мабуть, можна назвати першу п'ятірку друзів Росії. Тобто, виходить, підтримки і тут немає серед своїх уявних і неуявних партнерів. Але в мене буде зустрічне знову ж питання, щоб ілюзії не було. Так, а так. Хто, крім Росії, сьогодні взагалі використовує ядерну риторику для погроз? Я не беру Північну Корею, да? Ну, залишимо її за дужками. Хто, крім Росії? Ну, тобто, до кого це звернення? Дивіться, якщо ви перерахували країни, абсолютно правильні, да? Ну, тобто, Індія, Китай, Бразилія. Індії там немає, до речі, що цікаво, Індії немає. Так. Да. Ну, поки що немає, може буде, може не буде, але без різниці. Туреччина і так далі. А чому ви про це публічно говорите? Росія залежить від ваших ринків. Ну, тобто, Росія через вас заробляє гроші. Вона може отримувати бюджет війни через ваші країни. Це не питання, ви маєте право торгувати, це зрозуміло. Сировина і так далі, спекулятивні ринки, я це все розумію. Але питання, чому ви звертаєтесь публічно, до кого? Ну, тобто, до кого це звернення? До яких ядерних країн? Хто ще, крім Росії, сьогодні офіційно використовує ядерну риторику з точки зору впливу на ті чи інші політичні чи околополітичні процеси? Крім Росії, ніхто. Тоді в мене питання, ви з нею маєте вкрай такі об'ємні торгівельні операції. Росія від вас, особливо від Китаю, суттєво залежить. Навіщо? І більше того, була буквально там на днях зустріч міністра закордонних справ Китаю Ван І з відповідним візаві з Російської Федерації, з президентом Росії. Ну, ми так називаємо президентом, але розуміємо з вами, що це фіктивна посада, тому що немає президента Росії, він не проходив через виборчі процедури. Безумовно, це не електоральний, а політичний процес Російської Федерації. Це є самоназваний там диктатор, безумовно, класичний, який прописаний в літературі. Але між тим, у вас є пряма комунікація. Ви можете Росії пояснити, скажімо так, щоб не публічно це виглядало, як дивіться, ми тут щось заявили і відсторонились від проблематики. У вас є інструменти дипломатичного примусу Росії. От як ми починали з вами про те, що робить Україна, вона хоче отримати разом з партнерами інструменти воєнного впливу. Да, воєнного і економічного впливу на ситуацію, чи примусу, скажімо так. А дипломатичний примус – це якраз таки Китай, Індія, якої сьогодні в цій заяві немає, але вона і так тісно співпрацює з Російською Федерацією. Це та ж Туреччина, Саудівська Аравія, та ж Бразилія, яка дуже часто виходить з дивними мирними ініціативами. Ну, по-перше, коли ми говоримо про ці країни, навіщо потрібно робити якісь, повторюсь, дивні мирні ініціативи, якщо можна просто заявити, дивіться, територіальна цілісність, будь ласка, покиньте територію України, і тоді ми зразу зможемо перейти до дипломатичного врегулювання, до переговорного процесу. Не треба якоїсь там зайвої риторики. Так само щодо ядерної риторики Росії. Не треба робити просто заяв. Є інструменти впливу, використовуйте. Тому що інакше це виглядає просто, ми трошки щось заявили і відмежувалися від проблеми, займайтесь неадекватами самі. Україна, на жаль, і так займається сама там на 90% проблематикою під назвою неадекватність сучасної Російської Федерації. Тут Донеччина, лунає повітряна тривога, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту і в безпечні місця. Причина попередньо повітряними силами ще не повідомлена. Ймовірно, активність ворожої тактичної авіації. Як тільки буде деталізація від повітряних сил, одразу про це скажемо.
Пане Подоляк, хочу зачитати пост президента України. Повертаємося додому зі Сполучених Штатів. Написав в телеграм-каналі президент. Багато завдань за цей візит реалізували. Дякую президенту Байдену за найбільший за весь час пакет підтримки. Майже 8 мільярдів доларів. Це зброя для фронту і ППО для наших міст. І розширення тренувальної місії F-16. Я представив план перемоги, пише президент. І ми домовились, що вже незабаром у Німеччині у форматі Рамштайну обговоримо наші кроки разом із союзниками. Жовтень – час рішень. Дякую Конгресу США за незмінну двопартійну підтримку і бажання нам допомогти. Допомогти виграти. Сенатори, члени Палати представників, всі, хто бачить, як багато можемо робити разом. І було важливо для України, провели зустрічі з обома кандидатами у президенти США, зустріч з Камалою Харріс, всі важливі акценти прозвучали, майже годинна розмова, зустріч із Дональдом Трампом. Це друга наша зустріч з 19-го року і саме зараз, коли так важливо. Дякую за увагу до деталей нашого плану перемоги, написав президент Володимир Зеленський. Пане Подоляк, насправді чому було важливо максимально представити план перемоги Україні у США? Не лише президенту Байдену, а і двом кандидатам від Демократичної і Республіканської партії. Три складові. Наступне прізвище президента буде інше. Ну, тому, безумовно, треба попрацювати з двома основними кандидатами. Хтось з них буде президентом Сполучених Штатів. А, в свою чергу, Сполучені Штати є ключовим партнером з мілітарної, перш за все, безумовно, і з фінансової точки зору України. Тобто на 70% бюджетування війни, можливості ведення війни щодо програм допомоги від наших партнерів – це Сполучені Штати. І, безумовно, ну, відносно, там, безумовно, цифри можуть бути різними. Але, щоб було зрозуміло, скажімо, частка участі тієї чи іншої країни, і Сполучені Штати є найбільшим донором України з точки зору ведення оборонної війни. І, безумовно, треба чітко розуміти. Ми розуміємо, що треба в цій війні робити, і хочемо, щоб наші ключові партнери також чітко усвідомлювали фактичну інформацію, фактологічну інформацію про те, що в цій війні треба робити далі. І, безумовно, це треба презентувати не тільки діючому президенту, що зрозуміло з точки зору сьогоднішніх потреб України, а також і майбутньому президенту, який є серед цих двох кандидатів. Ну, тобто, або це буде пані Гарріс, або це буде пан Трамп. І, безумовно, треба, щоб вони також напередодні вже там у дня голосування чітко фіксували свою позицію щодо того, що таке Україна, що це за війна, хто є, хто в цій війні, чи можна цю війну довести до справедливого фіналу. Для мене, до речі, це очевидно, що тут немає ніякого іншого фіналу, окрім фіналу, в якому Російська Федерація зазнає поразки. Як би це не дивно звучало для декого, тому що я періодично чую це, ні, це ж неможливо. Ну, безумовно, після 950 днів говорити, що Російська Федерація не може програти, це точно неможливо. І так далі. Але це ж питання ресурсності. І ресурсність – це якраз таки питання чіткої позиції кандидатів в Сполучених Штатах. Ну, тобто кандидатів від Республіканської і Демократичної партії. І головне, третє, що важливо мати двопартійну підтримку, інституціональну підтримку в Сполучених Штатах. Щоб це була і Республіканська, і Демократична партія. Ну, ми, безумовно, у внутрішній виборчий процес не втручаємось. Це нонсенс, ну, це і неможливо собі уявити. Це абсолютно демократична країна, яка точно розуміє, що таке виборчий процес і абсолютно не потребує там втручання якихось інших країн в свої перегони. Але між тим, для України важливо, щоб була збережена інституціональна підтримка Республіканської демократичної партії. З ними треба також працювати, що президент, до речі, достатньо ефектно зробив на зустрічі у відповідно Палаті представників, знову ж таки презентувавши потреби України і знову ж таки наголосивши, чому поразка Росії вкрай вигідна Сполученим Штатам. Чому це важливо для того глобального домінування, яке сьогодні є у Сполучених Штатах? Чому це важливо для міжнародного права, врешті-решт? І, безумовно, це достатньо вдалий візит з точки зору якраз такої презентації перед ключовими діючими особами в Сполучених Штатах. Я тут з вами ще окремо хочу підняти тему друзів світу. Це я про платформу, яку створять Китай, Бразилія, інші країни глобального півдня для вирішення війни в Україні. А потім стає відомо, що до цієї платформи хоче доєднатися Угорщина. І коли про це чує високий представник ЄС Жозеп Борель про Угорщину, він каже, починають думати категоріями
капітуляції. Він саме так прокоментував доєднання Угорщини до ось цієї ініціативи. Зараз можемо цитату почути високого представника, а потім детальніше обговорити. Є певні країни-члени, не так багато, можливо, лише одна, звичайно, не наймогутніша, які починають думати категоріями капітуляції, говорячи про мир. Звісно, ніхто не вживає слова «капітуляція», але їхні підходи цілком еквівалентні. І я вперше бачу, що держава-член ЄС бере участь сьогодні в зустрічі, скликаній Китаєм і Бразилією, аби обговорити мир за іншим підходом, ніж план Зеленського. Це унікальний випадок. Я впевнений, що такі настрої не призведуть до пандемії серед держав-членів. Жозеп Борель – високий представник Європейського Союзу із закордонних справ. Тут хочеться зрозуміти, це вовк в овечій шкурі. Це спроба нагадати про себе, тому що після оголошення свого там плану, бачення, як вирішити війну, як вони її конфліктом називають, типу вирішити конфлікт. Китай з Бразилією дещо на міжнародній арені були мовчазними, так би мовити. А тут, ну, зрозуміло, тиждень високої політики на полях ООН, ну, можна, мабуть, оголосити про цю платформу. Як нам сприймати цю платформу? Ніяк, вона ні на що не буде впливати. Немає ніяких друзів миру, тому що це абсолютно, я тут з паном Борелем погоджуюсь, це друзі капітуляції. Тобто вони пропонують оці всі мирні ініціативи, всі ці плани, ну мирні, я зараз сарказмом безумовно говорю, вони базуються виключно на концепції Російської Федерації. Тобто вони базуються, давайте негайно припинимо вогонь, залишимо Росію на окупованих територіях і дамо можливість Росії не програти цю війну. Ну тобто Росія має перемогти, тобто це м'яка капітуляція, безумовно. Чому? Тому що Російська Федерація не буде платити ні за що, ні за яку війну, не буде нести ніяку юридичну відповідальність. Більше того, Російська Федерація поступово поверне собі там можливість домінувати в певних сегментах. Більше того, вона буде суттєво збільшувати агресивність своєї пропаганди, буде втручатися у багато інших політичних, глобальних політичних процесів для того, щоб сформувати саме оцю повноцінно сформувати вже свій альянс, який буде обнулювати далі міжнародне право як таке. Ну і безумовно, заморозка конфлікту – це можливість Росії провести роботу над помилками, доапгрейдити свою армію, піти наступними етапами. В той же час, коли в Україні, ну, люди будуть розуміти, що це не закінчена війна, і тому якоїсь там суттєвого пришвидшення ренесансу України, безумовно, не буде. Ну, ви розумієте, коли це буде вважатись неформально, про формально про це ніхто не буде говорити, неформально, що це сіра зона, де війна продовжується, так, вона сьогодні заморожена, але вона продовжується, ну, точно очікувати, що тут буде такий спалах всього того, про що президент сьогодні домовляється, ну, мається на увазі декларація про відбудову України, до якої долучили вже велика кількість країн і так далі. А я маю на увазі так само на полях Генасамблеї ООН, вона була підписана. Тому це не мирні ініціативи, ще раз, абсолютно точно, це ініціативи капітулянського характеру. Це все, що хоче отримати Росія в повному обсязі, 100%. Там немає ніяких інших ідей, окрім віддайте все Росії, давайте Росія цю війну в будь-якому випадку виграє. Це так, просто, ну, можна ж це камуфлювати, так само, як постійно це робить російська пропаганда, ми говоримо про мир, але ми вас вбиваємо. Ми готові до переговорного процесу, але в цей момент, ви тільки що говорили, там одна, інша, третя область включають свої сирени, тому що Росія їх атакує шахедами або ракетами. Ну, це так само виглядає. Оці всі мирні ініціативи, ще раз, давайте я тут, щоб не було там зайвих слів, чітко зафіксуємо. Є суб'єктність, надсуб'єктність України. Є виключно формула миру України, яка запропонована президентом Зеленським, де чітко все пробазовано на основі міжнародного права. Більше того, в формулі миру є чітка логіка, що це дійсно фінал війни. Так, далі вже є план перемоги, який чітко говорить, що Російська Федерація не розуміє дипломатичної мови, переговорної мови, тому її треба примусити сидіти за столом переговорів ще раз через там військові поразки, через економічні поразки і так далі. Четверта складова. Російська Федерація не хоче ніякого переговорного процесу, не хоче ніякого миру. Вона хоче продовження ескалації, вона хоче продовження війни, але вона хоче й отримати оперативну паузу. Це абсолютно очевидно. І тому ніяких мирних ініціатив, окрім української, бути не може за фактом. Тому що жодна з цих країн не приймає безпосередню участь в захисті своїх територій. Більше того, жодна з цих країн не потерпає від військової агресії в тому обсязі, як це сьогодні проходить в Україні.
Більше того, у України є своя, і ще раз підкреслюю, юридична концепція, яка підтримана нашими союзниками, нашими партнерами. Вона абсолютно базована, ще раз підкреслюю це, вона абсолютно чітко має юридичний каркас. І вона абсолютно чітко говорить, як дійсно фіналізувати війну. Тому що будь-яка інша пропозиція, вона не побудована на міжнародному праві. От всі ці друзі миру, вони ж побудовані, ще раз, на елементах російської пропаганди. А точно не на міжнародному праві, як на концепції. Тобто вони формально говорять про територіальну цілісність тої чи іншої країни, але насправді говорять про те, що віддайте частину своєї території. І таким чином простимулюйте далі Російську Федерацію, щоб вона далі продовжувала вас атакувати. Вони про це говорять. І тому речі треба називати своїми іменами. Але я ще раз підкреслюю, це ніяк не впливає на процеси. До цього треба ставитись спокійно. Будь-яка країна може виступати з будь-якою ініціативою. Питання в іншому. Питання завжди в суб'єктності України. Тільки через переговори з Україною, через обговорення з Україною можна вийти на ті чи інші формули, на ті чи інші реалізації і так далі. Тим більше, що президент завжди відкритий до прямих комунікацій на різних рівнях з різними країнами. Ну, безумовно, окрім Російської Федерації, тому що тут немає про що говорити. Тут можна використовувати тільки інструменти тотального примусу. Пане Подоляк, а як, на вашу думку, далеко можуть зайти ці так звані друзі мира? Тому що от в Інституті вивчення війни вважають, що Кремль, імовірно, просуватиме цю нову платформу «Друзі миру» та використовуватиме свою підтримку численних альтернативних мирних зусиль, щоб неправдиво зобразити Україну як таку, що не бажає проводити переговори. Не повпливає ні на що. Ну, це ж ми ж живемо в 21-му сторіччі, інформаційні. Так, можна там глобально давити пропагандою, але все рівно логіка процесу є логікою процесу. Ну, ніяк не може там, да, зрозуміло, що якщо людина взагалі не розуміє, що це за війна, і говорить, там десь якась війна йде, і Росія хоче переговорів, а Україна не хоче. Але коли людина спитає, так, а що це за війна? Йому скажуть, ну, Російська Федерація зайшла, вбила там десятки тисяч людей на їхню територію, і хоче на цій території залишитися, а вони не хочуть цього. Ну, і тоді людина скаже, та ні, ну, чекайте, ну, переговори, хай вийде з території України, тоді переговори, це ж зрозуміло. Чи це якась була спірна територія? Ні, це була територія України, юридично зафіксована з 91-го року і так далі. Так, а тоді про які переговори? Вони їх прийшли, вбили і вони захопили цю територію. Країна хоче назад забрати свою територію, воює, щоб Росія далі не просувалась, не вбивала їх далі. Ну, тобто не заходила з окупаційними намірами, з намірами там депортації, вбивств і так далі, і тому подібне. Країна себе захищає. Тобто про які там можна переговори вести? Хто не хоче переговорів? Країна, на яку напали? Ну, безумовно, вона хоче, щоб від неї відстало. Це очевидно. Пропонує ця країна якісь формати? Так. Ці формати на чому базовані? На міжнародному праві, як я сказав. А що пропонує Росія? А Росія пропонує не міжнародне право за основу взяти, а взяти за основу свої хотілки, як вони говорять, да? Ми хочемо вашу територію. Ну, це не продається взагалі. Безумовно, ви абсолютно праві, що Росія буде пробувати масштабувати і ці ініціативи. Туди зайшли ці країни. Чому? А тут дуже цікаво. Ну, чому ця така ініціатива дуже швидко там формується, вони пробують перехопити інформаційний порядок, глобальний порядок денний, чому вони хочуть забити, наприклад, обговорення плану перемоги чи плану формули миру України? Тому що зрозуміло, Російська Федерація не має сьогодні ніяких спроможностей досягти цілей, про які вони заявляли на початку. А яку ціль вони заявляли на початку? Ми просто з вами ж там маємо об'єктивно дивитись, вони спочатку заявляли одну ціль – тотальна окупація України. Так чи інакше, тотальний контроль над Україною, тотальне знищення тих українців, які не хочуть жити в Російській Федерації. По її законах, табірних законах, да, оцих законах урків, не орків, а урків, да, і так далі. Ну, тобто Російська Федерація свою ціль не реалізувала. І вона не може це військовим шляхом зробити. Тому вони шукають інші шляхи. Які шляхи? Головне для Російської Федерації на цьому етапі війни – не програти. Як би там хто не говорив, як би хто не писав аналітичні великі роздуми про те, що та ні, Російська Федерація, це ж ядерна держава. До речі, сьогодні була заява відповідна. Ми настільки круті, що перемогти ядерну державу неможливо. Ну, це Лавров заявив і так далі. Ну, це виглядає дуже круто, дійсно. 950 днів ти конвенційно нічого не можеш зробити, і тому ти продовжуєш. Ну, ми ж ядерні, тому ми не можемо програти цю війну. Ні, вони можуть програти цю війну, абсолютно. Це логіка процесу, це логіка ресурсності.
Якщо дотиснути на певних напрямках, якраз президент України цим і опікується, дотискати на певних напрямках, яких економіка, дотискаємо, воєнні, мілітарні компоненти, дотискаємо, повернення до міжнародного права, як інструменту, в тому числі ведення війни, дотискаємо і так далі. Оце все буде так чи інакше приводити до суттєвого, скажімо, обмеження Росії вести війну далі. Більше того, це буде приводити до суттєвих соціальних катаклізмів в Російській Федерації. Безумовно, Росія цього всього не хоче. Що вона використовує? Давайте, ми не можемо сьогодні просуватись вперед, ми в стагнації, ми маємо обмежені ресурси. І навіть за допомоги Ірану і Північної Кореї ці ресурси нам не дають можливість суттєво просуватись вперед, суттєво тиснути на Україну, ставити її на коліна, ми вже не зможемо. То тоді давайте ми зробимо через оці всі платформи «Друзі миру» чи «Друзі», я б сказав, як на початку говорив, це «Друзі капітуляції», якщо перефразувати пана Бореля. Давайте за допомоги платформи «Друзі капітуляції» все ж таки отримаємо цю оперативну паузу, заморозку війни і далі будемо продовжувати нарощувати тиск на Україну, будемо вкладатись в те, щоб в Україні були якісь там події абсолютно такого там макабрічного характеру і будемо тиснути на інші країни, які так чи інакше є союзниками України. Ну це абсолютний такий, просто я не знаю, навіть ми після там 2,5 років війни обговорюємо настільки очевидні речі. Росія не є великою в сьогоднішньому відображенні великою інтелектуальною країною. Їх плани всі читаються на раз. Це все достатньо просто. Можна взяти як відкриту книгу. Ага, Російська Федерація буде рухатись сюди. Російська Федерація буде рухатись в цьому напрямку. Російська Федерація буде робити це. Будуть такі-то країни озвучувати такі-то тези. Це настільки очевидно. І тому мені дуже подобається, що робить сьогодні президент України. Він абсолютно конкретно рухається в рамках чітких логічних кроків. Говорить, дивіться, ми за переговорний процес. Формула миру чітка, базована на міжнародному праві. А ні, не підходить. Російська Федерація все продовжує говорити про те, що вони тут все можуть. Добре, тоді давайте проговоримо через план перемоги, проговоримо інструменти примусу Росії, щоб вона перестала думати, що в неї щось вийде. А для цього потрібні відповідні ресурси, конкретика, чітка, ще раз, побудована на жорсткій юридичній конструкції. І при тому президент постійно говорить базові речі, одні і ті ж самі, чітко, аргументовано і має для цього фактологічну основу. Ну, тобто, і операція в Курській області, удари по території Росії, і оборонна війна, як така, на різних напрямках, і знищення Чорноморського флоту, нагадаю, де він сьогодні знаходиться, і можливість собі спокійно продавати, транспортувати через акваторію Чорного моря зерно і так далі, і тому подібне. Тобто, багато є вже прикладів, не якась там теорія, яку хтось там десь обговорює, як сьогодні ми періодично читаємо це в аналітичних текстах, а є конкретні факти, які говорять, що при певній кількості ресурсу Російська Федерація буде програвати сегментарно на різних напрямках. Але для цього треба перестати говорити про те, що є якісь друзі капітуляції, є якісь мирні ініціативи. Немає нічого, окрім двох речей. Є ресурсність, яка прописана в плані перемоги для тиску на Росію, для примусу Росії, і є формула миру, побудована на міжнародному праві. Вибирайте, що треба. І тому, коли друзі капітуляції збираються на якусь платформу, їм бажано вийти з першою заявою наступного характеру. Дуже просто. Ви зібрались, ви друзі миру, як ви говорите, добре, тоді чітко зверніться до Російської Федерації. Будь ласка, Російська Федерація, припини війну. А це зробити можна, повернувшись до міжнародного права як такого і вивівши свої війська з території України. Крапка. Не треба нічого більше говорити. Тому що сьогодні ми з вами чуємо від Російської Федерації, давайте ми вести зі всіма переговори, щоб проговорити якісь там, скажімо, причини, які викликали цю війну. Які причини? Ви просто напали на іншу країну. Немає ніяких інших причин, про які треба говорити. Немає ніякої іншої природи війни. Це класична війна на окупацію, на знищення. Немає нічого іншого. Ви настільки примітивні, у вас не може бути ніякої глобальної стратегії. Тому що Російська Федерація в такому вигляді не вписується в майбутнє. Вона програла, її немає цивілізаційно. І ця країна за рахунок отакої старої, окопної війни хоче втриматись десь на якомусь рівні в сучасному світі. Треба перестати в це грати. І треба чітко заявити, хочете миру, платформа миру, добре, немає питань. Перше, вивели війська з території України. Друге,
повернулись до дії міжнародного права, яка визнає суверенні території, визнає кордони суверенних територій. Третє, є абсолютно базована формула миру Зеленського. Будь ласка, обговорюйте. Хочете якісь там додати пункти? Будь ласка, я б додав на місці Російської Федерації два пункти: скільки ми будемо платити грошей за те, що зруйнували в Україні, і як це буде по роках там розподілено. Це перше. І друге, кого саме ми будемо видавати для того, щоб їх осудили за ці військові злочини, які ми чинили. Це я безумовно сарказмом говорю. Я розумію, що Російська Федерація, поки не програє, не буде нічого цього робити. Але між тим, отак це має виглядати. Тому що всі ці ефмеїзми, ми створили платформу, яка має привести до миру. До якого миру? Україна напала на когось? Чи в нас, ще раз підкреслю, була спірна територія якась з Російської Федерації? До якого миру можна привести, коли є класична спроба окупації іншої країни в порушення міжнародного права? І чому країна, яку хочуть окупувати, не має права чинити спротив? І чому вона не може розраховувати на те, що інші країни, які зацікавлені в дієздатності міжнародного права, не будуть її підтримувати? Пане Михайле, ми змушені, на жаль, завершувати. А наостанок хочеться сказати про важливу для Росії новину. Тому що Росія і Буркіна-Фасо домовились не розміщати першими зброю у космосі. Тобто напівкосмічна країна чи недокосмічна країна і взагалі не космічна країна домовились цього не робити. Особисто Кінь Лавров підписував папери з боку Росії. Ну от на такій для них важливій новині, на жаль, доведеться закінчувати, бо обмежені часом. Спасибі вам за те, що доєднались. Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу Президента України. Він був на прямому відеозв'язку.